На Прикарпатті провели підсумкову нараду працівників культури і мистецтв Івано-Франківської області. Підбивши підсумки роботи закладів, кращих працівників нагородили відзнаками та грамотами за здобутки в галузі культури. Крім того, обговорили плани на наступний рік. 2013 рік закінчується, а це означає, що потрібно підбивати підсумки роботи. Працівники культури і мистецтв області також провели підсумкову нараду. Захід відбувся під головуванням начальника управління культури Володимира Федорака. Сьогодні в нас підсумкова нарада працівників культури і мистецтв Івано-Франківської області. І на початку наради буде вручення обласної премії в галузі краєзнавства імені Володимира Поліка. Буде вручено три премії трьом краєзнавцям, які представлені в цьому році. Також сьогодні ми робимо невеличкий підсумок огляду конкурсу на кращий клуб сільській місцевості і вручаємо премії і відповідно нагороди представникам наших творчих колективів, які представили три найкращі сценарії до досторіччя Тараса Шевченка. Згідно розпорядження обласної державної адміністрації та обласної ради, Мирослав Габорак, Володимир Морозюк та Василь Харитон отримали премію імені Володимира Поляка за здобутки в галузі краєзнавства. За результатами конкурсу огляду сільських будинків культури, перше місце здобув клуб селища Отинії під головуванням Мирослава Марцинківа. Перше місце, привітаємо! Протягом року управління культури реалізувало ряд успішних проєктів, серед яких варто згадати дві церкви, які увійшли до списку ЮНЕСКО. Ми маємо ряд успішних проєктів, серед яких хотів би сказати, що дві церкви увійшли в ЮНЕСКО. Це було вже сказано раніше, церква Святого Духа в місті Ротані, пам'ятка національного значення, церква в селі Нижній Вербіж Коломийського району. Івано-Франківська область першою в Україні розпочала проводити творчі звіти з нагоди відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. У другій половині творчих звітів взяли участь 161 аматорський колектив та окремі виконавці за участю 4078 осіб-учасників та 160 майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, 19 художників, 139 учнів шкіл мистецтв та художніх шкіл, 65 студентів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва та інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. За успішний виступ журі відзначило більше 60 колективів. Кращі номери уже відібрані для участі у творчому звіті в місті Києві, який відбудеться 13 травня наступного року. Лілія Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал Раї.